вітаю. Час новин на відкритому в студії Альона Гребельник. Сьогодні день місцевих виборів. Наші журналісти вже побували на виборчих дільницях і готові розповісти, як голосує Дніпропетровщина. По всій Україні відкрилися майже 29 тисяч виборчих дільниць. До місць голосування підходять люди, які стають в черги. На Дніпропетровщині працюють 1748 дільничних виборчих комісій. Всі вони відкрилися, 6 відчинили двері із запізненням. Зокрема, дільниця номер 121-420, яка на житломасиві «Червоний камінь-3», почала роботу о 8:20, оскільки комісія не встигла опечатати виборчі урни. За фактом невідкриття чи несвоєчасного відкриття дільниць проводиться перевірка. Голосування триватиме до 20-ї. У день виборів несуть службу 11 тисяч правоохоронців. Серед них – поліцейські, рятувальники, прикордонники, нацгвардійці, а також курсанти та викладачі університету внутрішніх справ. Виборцям не вступати у злочинну змову і не брати участь у так званих сітках, каруселях, не передавати свій бюлетень стороннім особам. Кандидатам та їх представникам не втручатися в роботу виборчих комісій з метою впливу на їх рішення, не перешкоджати вільному волевиявленню виборців, членам комісій не ухилятися від виконання своїх обов'язків, пам'ятати про настання кримінальної відповідальності за підробку виборчої документації. Вчасно відкрилася у Дніпрі виборча дільниця номер 121-302 на базі міського коледжу технологій та дизайну. Виборців запускали групами по 5 чоловік, дотримуючись усіх протиепідемічних правил. Станом на 10-ту ранку тут проголосували понад півсотні виборців. Експерти кажуть, це нормальна явка. Пік, на їхню думку, припаде на період з 11 до 15. На цій дільниці зробив свій вибір і кандидат на посаду міського голови Дніпра Олександр Вілкул. Сьогодні, я сподіваюся, ми освободимося від корупції, від воровства, від неефективних рішень. Я проголосував за перспективу і для міста, і для всього нашого регіону. За те, щоб наш регіон став першим. Першим, в якому кожен людина отримає безплатну медицинську страховку. Первым по уровню заработных плат и социальной защиты. Первым, потому что у нас есть достойная работа и достойная заработная плата. У Дніпрі працюють усі 425 виборчих дільниць. На 10-ту годину в місті проголосували понад 40 тисяч виборців, а станом на 12-ту до поліції області надійшло 155 повідомлень, пов'язаних з порушеннями виборчого законодавства. Складено 7 адміністративних протоколів, зокрема 6 – за порушення, пов'язані з пошкодженням бюлетенів, та 1 – за фактом незаконної агітації. У ситуаційному центрі ГУНП області провели нараду, під час якої керівники правоохоронних органів обговорили реагування на протиправні дії під час виборчого процесу. Ситуаційний центр ГУНП в Дніпропетровській області продовжує працювати у посиленому режимі та моніторить перебіг виборчого процесу. Можна констатувати, що вибори розпочалися, вони проходять з незначними порушеннями, тому що порівнювати з минулими роками вже на цей час було значно складніше і були навіть і кримінальні правопорушення. Маски, антисептики та температурний скринінг на вході – такі реалії місцевих виборів 2020. Серед цьогорічних новацій і більша кількість бюлетенів, кажуть на дільницях. Зокрема, виборцям Дніпра замість традиційних 2 сьогодні видають 4. Тим, кому одразу не вцямки, як і куди ставити позначки, допомагають члени комісії. Як проходить голосування, з яким настроєм дніпряни йдуть на виборчі дільниці і чи не став їм на заваді коронавірус – далі в нашому сюжеті. Місцеві вибори 2020 проходять в нових реаліях. Температурний скринінг на вході до дільниць, люди в масках, свою чергу за бюлетенями чекають на відстані один від одного. Пані Ніні, 80, жінка каже, вибори ніколи не пропускає. Тому й цього разу зібралася, одягла маску і рушила на дільницю, щоб зробити свій вибір. Спеціально приїхала з деревні, була в деревні, сестра не пускала. Яка епідемія, куди ти будеш їхати? Ні, кажу, я поїду відголосую, кажу, а потім кажу, я приїду до тебе.
Ці вибори особливі не лише через пандемію та необхідність дотримуватися карантинних обмежень. Цьогоріч зовсім інша і кількість бюлетенів, кажуть на виборчих дільницях. Зокрема, виборцям Дніпра замість традиційних двох 25 жовтня видавали по 4. Не всі люди змогли одразу розібратися, куди і як ставити позначки. Перший ряд квадратів – це ваш вибор за партію. А другий ряд квадратів – це кандидат від цієї партії. Якщо ви поставите позначку в партії, то буде зарахований голос для партії. Голова комісії дільниці номер 121-105 говорить, вони відкрилися вчасно. Масками, антисептиками та дезінфекторами забезпечені. Є резерв і для виборців, які випадково прийдуть без засобів індивідуального захисту. Голосування проходить за законом, все спокійно. Люди переважно у гарному настрої. Але зранку вже традиційно першим йде голосувати старше покоління. Молодь зазвичай приходить у другій половині дня. На 9:30 на їхній дільниці вже побували 50 виборців з майже 2 тисяч. 29 виборців, які не можуть самостійно пересуватися, відвідують. Три члени комісії, якщо буде бажання спостерігачів, також представник поліції, і буде надано автомобіль, і вони будуть їздити за певними адресами згідно списку витягу і будуть здійснювати голосування. А на виборчій дільниці номер 121-108 невеличка черга. Але люди спокійні, усі у масках і тримають дистанцію. Я не боюсь як-то епідемії. Для себе вибрав, за кого буду голосувати. Ну, надіюсь, що все вийде. Як тільки вибори, так і хожу. Не боялась, маску вділа, взяла пшикалку, як кажуть. Все нормально. Прийшов, тому що я не безразличний к цим всім событиям. Я хочу, щоб у нас був достойний і мер, і депутати. Першим, хто проголосував на їхній дільниці, була жінка, розповідають члени комісії. Кажуть, прийшла за 10 хвилин до відкриття дільниці. А вже за 15 хвилин свій вибір зробили 16 людей. На 9:45 на дільниці вже проголосували 70 людей. Все проходить нормально. Люди беруть бюлетені, роздивляються прізвища. Дехто підходить до стендів і додатково вивчає інформацію про кандидатів. Але поки жодних ексцесів і жодних хворих на дільниці, каже голова комісії. Слава Богу, всі приходять здорові поки. Вот кабинка специально приготовленная для избирателей с повышенной температурой тела пока не использована. Надіємося, желаю всім здоров'я, звісно, в першу чергу, що все буде хорошо. Виборчі дільниці закриються о 20:00, але всі виборці, які на той момент будуть всередині приміщення, зможуть проголосувати. Після того, як вийде остання людина, стартує підрахунок голосів. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Станом на 11 годину на Дніпропетровщині явка 7-8%. У великих містах 5-6%. Прогнозується зниження кількості виборців через пандемію коронавірусу, наголосив голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Також він назвав популярні порушення – це розповсюдження антиреклами проти певних кандидатів та політсил, видача виборчих бюлетнів не за паспортом. У регіоні зафіксовано 5 випадків затримки відкриття виборчих дільниць на 15 хвилин. Одна з дільниць у Дніпрі відкрилася пізніше на півгодини. У Кам'янському районі навіть зафіксовано передчасний початок голосування. Дільниця відкрилася о 7:54. Були певні технічні затримки, пов'язані особливо на великих дільницях, з тим, що у нас велику кількість бюлетенів і скриньок треба опрацювати на ранкових засіданнях, тому деякі великі виборчі дільниці, це мається на увазі десь 2,5 тисячі виборців і більше, вони відкрилися з затримкою. Найдовша затримка, яку ми зафіксували, це 30 хвилин, це одна з дільниць в місті Дніпро, 121-305 в центральному районі. У Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі до 12-ї години встигли проголосувати більше 25% виборців. У невеликих населених пунктах явка менша, повідомляють спостерігачі громадянської мережі «Опора». Біля дільниць шикувалися черги. На дільницях у Синельниковому спостерігачі не знайшли окремих кабінок для людей з підвищеною температурою. У Тернівці була відсутня інформаційна поліграфія про кандидатів на посаду міського голови. Також спостерігачі фіксували порушення санітарних вимог та засвідчили, що менше 3% виборчих дільниць не пристосовані для голосування людей з особливими потребами. Спостерігачі фіксували сторонні особи від кандидатів. Це переважно там працівники комунальних закладів, які знаходились на території. Вони думали, що вони можуть посприяти, допомагати комісії.
але там заборону відповідно до дотримання законодавчих норм. Багато черг фіксували в місті Кривому Розі, Кам'янському, Дніпрі. Після 10-ї години виборці проявили свою активність, але як виборці, так і члени комісії не дотримали знову протиепідемічних заходів. Сьогодні 77-ма річниця визволення Дніпра від нацистів. На згадку про загиблих воїнів Геннадій Гуфман і депутат Європарламенту Мирослав Радачовський разом з ветеранами, їхніми рідними і просто небайдужими містянами поклали квіти до пам'ятника слави. Вони переконані, пам'ять про минуле потрібно берегти, аби не повторилася трагедія Другої світової війни. Цей день дуже символічний для мене, тому що этот город освобождал тоже, и тоже Киев, мой отец, в составе, как он воевал как словак в составе Красной Армии. Почему это символическое? Символическое, потому что здесь сын победителя, и здесь внук победителя, мой сын. И мы пришли на место, где наш отец воевал за свободу против фашизма. Мы этим хотим показываем, демонстрируем свое отношение к нашему прошлому, и мы не дадим, действительно не дадим изнасиловать и сковеркать нашу историю. Безпосередніх свідків тих подій щороку стає все менше. Але є й такі, хто й досі пам'ятає ці дні до дрібниць. Серед них і Ігор Григор'єв. Своїми спогадами він поділився із нашою знімальною групою. Одна улюблена дружина та донька, один дорогий онук та одна чарівна правнучка. А ще одна війна, яка змінила назавжди життя. Забрала двох рідних людей, брата і батька, та двічі ледь не згубила його самого. Така життєва арифметика Ігоря Григор'єва. Я його так люблю, забочуся о ньому. Ну, ми його всі любимо. У мене є син, невістка, внучка. Друга світова почалася, коли Ігорю Михайловичу було усього 17. Першими на фронт проводжав брата й батька. Тоді ще не знав, що назавжди. А коли німці прийшли до Дніпропетровська, його з мамою евакуювали до Новосибірська. Потім вчився у військово-піхотному училищі і вже у 18 потрапив на фронт. Під Смоленськом, такий город Ярцево, там сильні бої були. Я був там награждён за отличное выполнение приказов, там, я знаю, орденом Красной Звезды. Вот. Ну и вскоре был ранен. Тоді, згадує, вцілів дивом. Осколок від німецького снаряду ледь не влучив у міни, які він переносив на спині під час бою. Був сильно поранений, а після лікування знову на фронт. І чергував вдала військова операція, і ще один орден та звання старшого лейтенанта. Це орден, він награждався не кожного. Вот. І отримати в 20 років таку награду, це було престижно, звісно. Якби не друге військове поранення, під час якого Ігор Михайлович ледь не втратив руку, каже, пов'язав би усе життя із військовою службою. Утім, після травми на фронт вже не повернувся. Служив у військкоматі, потім 40 років працював шліфувальником на Дніпропетровському автозаводі, нині Південмаші. Він, в общем, всю життя жаліє про те, що він не воєнний. Ну, нічого. Я кажу, якщо б ти був воєнний, може, ти б не дожив до сих пор. Так що, в общем, як Бог дає, то все краще. У день визволення України та у день перемоги разом з друзями і родиною Ігор Михайлович згадує роки війни. У папи був дуже хороший товариш, з яким вони вчились в одному класі. А потім він познайомив папу з мамою. І, розумієте, от так от всю життя вони як-то і дружили, ну, сім'ями. У мене воспоминання іменно от о днях Победи. Часто збирались на День Победи у нас вдома, іноді к ним домой їздили. Це завжди був такий світлий праздник. Зараз Ігорю Григор'єву 97. Він пишається своєю родиною та залюбки розповідає усім небайдужим про події Другої світової та про свою участь у битвах, які бачить перед очима усе життя. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
За добу на Дніпропетровщині виявили 231 випадок коронавірусу. Інфекцію підтвердили у 115 мешканців Кривого Рогу, 80 Дніпра, по одному Вільногірська і Жовтих Вод, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нові випадки хвороби зафіксували також у жителів Петриківського, Апостолівського, Солонянського та інших районів. Загалом в Україні на коронавірус захворіли вже майже 343,5 тисячі людей. В Україні понад 6 тисяч нових випадків COVID-19. У МОЗ наголосили, що сьогодні, у день місцевих виборів, треба дотримуватися певних правил, щоб не наразити себе та близьких на небезпеку. Обов'язково користуйтесь маскою, коли ви заходите на виборчу дільницю. Ні в якому разі не наближайтесь дуже близько до іншої людини, дотримуйтесь соціальної дистанції, щоб вона складала не менше 1.5 метра. Не передавайте документ в руки, а просто покажіть його членам виборчої комісії. За можливості візьміть просто свою ручку для того, щоб користуватися особистою ручкою на виборчій дільниці. У день місцевих виборів відкритий ще раз нагадує, що треба знати, як заповнити бюлетені. Зокрема, мешканці Дніпра, як і більшість українців, отримають по 4 бюлетені для обрання голови міста, депутатів міської ради, представників до райради, депутатів облради. Виборці у Кривому Розі отримають по 5 бюлетенів для вибору кандидатів до райрад у місті. Найпростішим і найбільш традиційним буде бюлетень зі списком кандидатів на посаду голови. Тут необхідно вибрати прізвище одного кандидата, якого прагнете бачити мером. Складніше – з бюлетенями зі списком кандидатів у депутати місцевих органів влади різних рівнів. Тут треба вибрати партію, яку ви підтримуєте, і поставити позначку в першому квадраті зліва. Потім вибрати з представників цієї ж партії лише одного кандидата. І у квадраті поруч зі списком партії вказати цифрою номер бажаного кандидата. Бюлетень визнають недійсним, якщо не зазначений жоден з кандидатів. Відмічено кількох кандидатів, немає позначки за одну з партій, або ж є дві або більше позначок за різні партії. Ми продовжуємо стежити за виборами у Дніпрі та регіоні. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі за кілька годин.